Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. П'ятниця, вибачте, середа, 19:30, як завжди, о цій порі програми «На часі». І до слова скажу, що дивіться нас також у п'ятницю. Сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання тернополян щодо впровадження у нашому місті електронного квитка соціальної картки тернополянина. Власне, чи працює вона, чи вже в дії, коли буде запущена, будемо відповідати сьогодні на ці запитання. І, власне, найцікавіше те, що турбує усіх тернополян, чи буде, власне, підвищення тарифів на проїзд вже з листопада цього року. Отож, в нашій студії начальник управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради Ігор Мединський та Віталій Васильків, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Системний зв'язок». Власне, ця компанія і займається виробництвом та впровадження соціальної картки тернополянина у Тернополі. Доброго вечора, панове. Добрий вечір. Ну, давайте нагадаю ще тернополянам, що працюємо, як завжди, у прямому ефірі 25-25-97, номер нашої студії. Ви бачите його впродовж програми на своєму екрані. Телефонуйте, якщо у вас будуть запитання чи уточнення щодо дії функціонування цієї картки. Ну, давайте розпочнімо одразу з конкретного запитання і, можливо, конкретної відповіді. Знаю, що ви щойно повернулися з виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Чи розглядали питання про підвищення тарифу? Власне, ми це називаємо по-іншому впровадження диференційованого тарифу оплати на проїзд вже в листопаді. Адже є інформація в деяких засобах масової інформації про те, що вже, можливо, з 15 листопада буде така диференційована оплата за проїзд. Власне, що маємо на сьогодні? Найсвіжіша інформація. Так, сьогодні на засідання виконавчого комітету був готовий на внесення на засідання виконавчого комітету сьогоднішнього проєкт рішення, що стосується впровадження в повному обсязі електронного квитка соціальної карти тернополянина. Зрозуміло, що він не вносився з об'єктивних причин, але не виключено також, що на наступну середу, це 15 листопада, цей проєкт рішення буде внесений на виконком, буде розглядатися виконкомом, і зрозуміло, що в рішенні чітко зазначено, що з 16 числа, тобто 16 листопада цього року, вступить в силу в повному обсязі електронний квиток «Соціальна карта тернополянина». Дуже багато було часу і можливостей, надзвичайно багато в наших мешканців міста Тернополя, в учнів, студентів і пільговиків, про те, щоб все ж таки відвідати чи то ЖЕКи, чи то центр надання адміністративних послуг, чи це управління соціального захисту, для того, щоб заповнити бланк заяву, анкету заяву і, відповідно, отримати ці персоніфіковані електронні квитки «Соціальна карта тернополянина». Але, знову ж таки, не є смертельним і не є страшним, коли людина десь до Нового року не встигне по різного роду причинах подати цю анкету, заповнити цю анкету заяви і отримати цей електронний квиток «Соціальну карту тернополянина». Є такий вихід, що можна зайти в пункти, а їх вже сьогодні досить достатньо, і купити просто електронний квиток, який буде вартувати 20 гривень, його поповнити і, відповідно, мати пільговий проїзд. Тобто, тому що станом на сьогоднішній день є рішення виконавчого комітету, затверджено проїзд, який пройшов всю процедуру, який був внесений на виконком, затверджений виконком. Тобто, є сьогодні затверджені тарифи 5 гривень в автобусах і є затверджено 4 гривні в тролейбусах. Так як розрахунки, ще раз нагадую, розрахунки підкривізників це підтвердили, були опрацьовані і затверджені. Тому, якщо наші тернополяни хочуть платити і їздити по пільговому тарифу, то дуже варто би їм було все ж таки подати і заповнити анкети заяви і отримати електронний квиток соціальну карту тернополянина. Потім в кінці ефіру ще раз нагадаємо про оцей електронний квиток, який можна купити, якщо ми ще не оформили картку. Але поки що ви сказали, що мені підказували, що у нас був телефонний дзвінок, я бачу, що він зірвався. Якщо ви нас дивитеся, спробуйте набрати ще раз 25 25 97, там у нашої
розмови. Я прошу, щоб режисери є дзвінок. Є дзвінок. Мені кажуть, що ви є на зв'язку. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Мене звати Ірина. Я є жителька міста Тернополя. Так. І мене цікавить, наприклад, таке питання. Підвищення тарифів, я це все розумію. Але скажіть, будь ласка, чи буде транспорт, якому я їжджу, і мої діти, і сім'я, і весь Тернопіль, приведена у порядок? Автобуси протікають, всюди дири, все тече, страшно багато реклам, багато моніторів стоїть, де люди, наприклад, в транспорті хочуть відпочити, так? Я маю тих 5-10 хвилин, але є моніторика, йде постійно реклама. Я думаю, що це є зайвим в автобусах. І деколи ці монітори такий великий звук дають на цілий транспорт, що слухати це просто нереально. Якщо спитати водія, за хто це відповідає, водій відповідно каже, що він не знає. І просто хочеться вирвати цей монітор і викинути. Реклама, я думаю, є забагато в транспорті, і умови перевезення є просто жахливі. Транспорт є брудний, нечистий, ну і умови для водіїв так само, напевно, жахливі, якщо вони в таких умовах працюють. Дякую, не розуміла ваш коментар, запитання. Давайте дуже коротко щодо реклами, тому що, власне, про так бруд і все інше, я про думаю, рекламу, що... можливо. Ну, тут, власне, як воно обумовлено? Це до кого? Я думаю, що до пана Віталія. До вас з рекламою? Пане Віталію. Ну, не, тобто давайте ви, до мене. Ви відповідаєте за розміщення? Ні, в автобусах не відповідаю. Тобто, якщо ми не говоримо, я думаю, що пані за ці екрани, так? Що їй є шум? Є екрани, є в тролейбусах, є в автобусах. В тролейбусах ми стараємося, ну, тільки соціальну інформацію, і в них відбувається автоматизоване оголошення зупинок. Ну, також там є реклама, так, найголосніше. Не будемо... є реклама, є цей, але вона трошки тихіша, і в тролейбус більший там за розміром, і його не дуже там, ну, цю рекламу, вона не дуже голосна, скажімо так. Плюс там працює кондуктор, і він за цим слідить невпинно, щоб вона не була голосна. Тобто ми можемо сказати кондуктору, щоб, якщо нам заважає, скрутити або ще щось, якщо нам щось не влаштовує. Це відповідальний кондуктор, зрозуміло. Не можу, тільки водій хіба що. Добре, я вам дякую за вашу відповідь. Давайте повернемося, власне, до нашої розмови, до соціальної картки. Скажіть нам, будь ласка, знову ж таки, пане Віталію, тому що, ну, від вас залежить, напевно, зараз кількість тих людей, які вже отримали цю картку. Що ми можемо говорити про те, скільки людей отримали? От я вже маю, це не моя насправді, тому що я навіть не подавала, потім скажу чому, але мені колега дав, тобто вже деякі тернополяни її мають. Скільки їх є, скільки вже має тернополян? На сьогоднішній день... От ми бачимо, що ми, до речі, вчора були в центрі надання адміністративних послуг, і якраз кілька тисяч карток до них прийшли. Тобто разом з тією партією, яку ще не роздали, але вже отримали, бачимо, що люди якраз також оформляють, подають документи, і хтось отримує. Давайте про суму поговоримо. Зараз вже або видані, або вже в центрах видачі, туди, де люди їх здавали, близько 23-24 тисяч карт, і ще така ж сума вже, приблизно така ж сума карток є в процесі виготовлення. Найближчі будуть вже поставлені на наступний тиждень, тобто можуть вже отримувати також. Ми розуміємо, тобто якщо ми подали в ЖЕК ви віддаєте так ці картки, якщо в ЦНАП, управління соцзахисту туди. Тобто так, людина, разом це 24 тисячі ви вже виготовили і віддали. І віддали, так. Зараз люди, які, ну, мають розуміти, там, де вони подали заявку, там вони можуть її отримати. Тобто ми в ці міста доставляємо і сортуємо. А скільки зараз є заявок? Можемо сказати? Близько 50 тисяч. Близько 50 тисяч. 50 тисяч. А тернополяни, які користуються громадським транспортом, щоб ми розуміли, яка ця частина вже забезпечена? В межах 150 тисяч. Ну, тобто, третина подали і п'ята частина отримали вже ці так, картки. Так. Тобто, це ми можемо вважати, що якщо 24 тисячі карток є вже на руках, ну, скажімо так, в процесі видачі, це вже привід для того, що... Добре, одна четверта, це вже ми маємо право, привід для того, що запроваджувати, ми дали можливість. Також так? В пунктах продажу є картки неперсоніфіковані, електронні квитки, які можна придбати вже сьогодні, ну, і вчора, і післявчора так само, які діють і в тролейбусі, і в автобусі. Їх можна поповнити також на довільну суму. Угу. І для них буде також тариф збережеться той, який діючий. Пільговий.
Тобто в будь-якому, давайте ми послухаємо ще один телефонний дзвіночок і спробуємо розібратися, тому що, хоча я й журналіст, і ми дуже часто з паном Ігорем говоримо на цю тему, я ще таки не розібралася в цих видах карток, і я думаю, що багато тернополян також. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір, пані. Так, будь ласка, запитуйте. Я скажу, що та пані, що вона виступала напроти Мединського і того пана, що автобуси, тролейбуси течуть, то все неправда. Автобуси, тролейбуси прекрасні, ходять і всередині, і то всього. Так що та пані чи ошибає, я не знаю, вона хіба на кареті хоче, не знаю, або якому, чому їхати, то чогось людей чіпати цього. Всі автобуси миються, всі тролейбуси, всі миють. Я вам дякую. Бачите, є тернополяни, яких не влаштовує щось, є тернополяни, які навпаки хвалять роботу управління транспорту. Ну, так, я би хотів подякувати цій людині, яка все ж таки оцінила все ж таки, що автобуси, тролейбуси на лінію виходять чистими, вимитими. Зрозуміло, коли по тролейбусах чи по автобусах сотні людей пройдуться, і зрозуміло, з піском і з різними цими. Ну, ми розуміємо, що є тернополяни, які бачать позитив, так, є тернополяни, які бачать також і негатив. Я регулярно здійснюю перевірки і хочу запевнити тернополян, що 100% автобусів всі миються, всі протираються. Давайте ми з вами якось організуємо спільний рейд. Так? І, власне, перевіримо, як працює електронна картка тернополянина після того, як вона вступить офіційно в дію. І заодно перевіримо чистоту в автобусах. Давайте послухаємо ще один дзвінок, якщо він таки не зірвався. Є на зв'язку. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Так, ви в ефірі, запитуйте. Я би хотіла таке нюанс уточнити ваших гостей. Найдавніше сьогодні, в 15.50, я була в ЦНАПі для того, щоб отримати картку тернополянина соціальну. Здавали неї 28 серпня. Ні з посмішкою такою гарною відповіли, що мене навіть не питали, коли я її здавала, бо їх нема. Про що ви того розказуєте людям? Приїхніть мені, будь ласка. Вас дуже влучне запитання. Ми зараз адресуємо його пану Віталію, тому що, власне, вчора ми також були в ЦНАПі, і люди, які подавали, ну, скажу, не знаю, чи 28 серпня, але в кінці вересня вони ще не можуть отримати цих карток. Хоча вже пройшло більше, ніж 25 днів, які ви, за які ви гарантуєте зробити картку. В чому справа, чому ви затримуєте процес? Дивіться, що стосується соціальних карток тернополянина для пільговиків, наскільки всі пільговики знають, місто компенсує їхнє виготовлення. Так. Тобто картка є для них безкоштовною і, так, відповідно... Кошти не надійшли? Кошти ще не надійшли, але процедури компенсації, договора, тобто мусили бути ще прийняті деякі рішення виконкому, деякі порядок видачі і порядок компенсації. Тобто, коли, якщо вже все зроблено, то коли від цим людям зроблять картку? Картки вже зроблені, і 15 тисяч карт на даний час пільгових, оцих, що пільгових, затримувалися, так, розвезено і в Центр надання адміністративних послуг, і в інших точках видачі. Зараз управління, більшість, це 10 тисяч управління соціальної політики, вони вже видають. Центр надання адміністративних послуг, ну, мав би видавати, зараз там, можливо, уточняються якісь форми. Якщо, скажіть, станом на яке число повинні люди були подати цю заяву, щоб вже отримати? Тому що, власне, якщо пенсіонери, так, я розумію, це, напевно, був додзвонювач пенсіонер, але вчора ми спілкувалися з молодою дівчиною, яка подала 1 жовтня, і ще картки немає. Тобто вже пройшло більше, ніж 25 днів, знову ж таки. Так. Можемо, так, сказати, що станом на таке число мали би отримати? Станом на таке число пенсіонери і всі інші. Є така? Є затримка, була затримка. Також це зв'язано з напрацюваннями з виробництвом. Дуже багато ми карток обробляємо вручну. Дуже багато фотографій у нас є в повний ріст. Я розумію, вам складно, ви не справляєтеся, але скажіть нам дату. Ну, тобто, якщо ви подали документи до
1 жовтня чи до 18 вересня ваші картки вже мають бути готові. Є така інформація? Ну, тобто можна... Є інформація, і в понеділок вони вже надійдуть в пункти туди, де подавали заяву. Це якщо подали до якого числа? До 22 або 23, наскільки я пам'ятаю, вже жовтня. Жовтня? Так. До 23 жовтня? Так. Добре, так. Тоді якщо їх немає, то ми до вас... Телефонуємо. Я до вас особисто зателефоную, так що телефонуйте до нас. Знову маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло. Так, алло. Я вас слухаю. Алло. Так. Алло. Ви в ефірі. Ставте алло. Своє запитання. Алло. Ага, я чую, чую. Я здавав в управління соціальної політики так. карточку ще в серпні місяці. Мені сказали, дали телефон 23-53-43 або 40-03-50. Я дзвоню по тих телефонах і мені немає відповіді. А картку тернополянина ще не одержав. Дякую. Ну, кажуть, що вони вже надійшли і ви одержите. Але давайте ми... Поясню людям, що ці заяви, анкети, які були заповнені до 18 вересня, можуть люди сьогодні заходити в управління соціальної політики і отримувати. Також я був в ЦНАПі 2 дні тому і поступили теж карточки, ці електронні квитки, соціальна картка тернополянина. Там зараз де, як би сказати, розподіл тих карточок чи... Ті, хто писали в ЦНАПі, відкладають якби для того, щоб видавати, а ті, що карточки там замішалися, які подавали заяви в іншій інстанції, зрозуміло, що будуть повернуті і, звичайно, що будуть видані. Ну, просимо вибачення, звичайно, в людей, що десь ну, попадаються їхні карточки не в ту інстанцію, де вони заповняли анкети, заяви. Дуже важливо, так, ну, десь не встигають працівники, не встигаємо виготовляти, але я хочу, щоб ви нагадали важливу річ щодо пенсіонерів, аби вони не хвилювалися, тому що це левова частка власне, людей, які вже подали, непевно, такі люди пенсійного віку, тому що ну, ми так бачили, що молодь поки що не поспішає, про те, що вони все одно будуть їхати, якщо я не помиляюся. До нового року. До нового року за попередньою посвідчення, так. вартістю. Тобто, чи як? До нового року вони мають право, будуть мати право ще скористатися своїм посвідченням, тобто не бути зареєстровані в системі електронної оплати проїзду і не мати тої картки. Ой, почекайте, пане Віталій, мені здається, що то ви вирішуєте так, хто як буде скільки платити. Пане Ігор, ну тобто ми розуміємо. Я хочу трошки підкоригувати пана Віталія. Я хочу нагадати про те ще раз, що рішення виконавчого комітету прийнято щодо встановлення реальних тарифів, які, як я вже попередньо казав, пройшли всю абсолютну процедуру. Сьогодні вносився проєкт рішення, там тільки один пункт, з якого числа вступають в силу оці тарифи. Тому я говорю, що сьогодні виконком не розглядало того питання, того проєкту рішення, з якого числа вступить в силу більший тариф, а по електронних квитках соціальна карта менший тариф, тобто вже пільговий фактично. Тому не виключно, що на наступну середу цей проєкт рішення вже стане як рішення виконавчого комітету, і 16-го може запрацювати електронний квиток. Тому я прошу пана Віталія поспішити з організаційними всіма моментами, щоб видати всім пільовикам, які написали свої, заповнили і подали свої анкети, заяви. І зрозуміло всім нашим мешканцям, щоб отримали ці анкети, заяви. Мешканцям, які, чи студентам, чи учням, які ну, не встигли написати, заповнити анкети, заяви, доцільно буде купити прості електронні квитки. Просту електронну карточку в пунктах, яка вартуватиме 20 гривень, поповнити і їздити за пільговим тарифом. Тобто 3 гривні в тролейбусі, 4 гривні в автобусі. Бо якщо буде розрахунок готівкою, буде 4 гривні в тролейбусі, 5 гривень буде в автобусі. Зрозуміло, ми зараз повернемося до цього питання. Можливо, наш наступний телефонний дзвінок і запитання стосуватиметься якраз того, про що я хотіла запитати. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Так, запитуйте. Ще раз вам. Я та пані Ірина, яка дзвонила на початку передачі. Звичайно, на жаль, ми ще не встигли зробити ці соціальні картки, ми їх зробимо обов'язково. Але все-таки я би хотіла попросити, щоб ви звернули увагу на транспорт і на його якість. В транспорт не повинно капати,
транспорті зверху дах не протікати, крісла не повинні бути прорізані, щоб люди себе зручно почували, і повинні бути спеціальні ручки, щоб людина могла коли їхати, триматися за ту ручку, щоб нормально себе почувати, тому що водії їздять жахливо, вони не звертають увагу, там, ну, порушують правила дорожнього руху, на жаль, так воно є. А щодо карети для того пана, то карета у мене є своя. А транспорт так, загальний, має бути просто нормальний. Я вам дякую за дзвінок. Очі я бачила, коли, вибачте, одна секундочка, коли кондуктор витирала чоботи, чоботи витирала тряпкою, потім тою тряпкою витирала крісло, і вода була чорна. Це ненормально, я так вважаю. Дякую за увагу. Дякую вам за дзвінок. Хочу сказати, пані Ірині, що ми звернемо. Я особисто зверну на ці речі увагу. Я обов'язково після сьогоднішнього ефіру завтра всім керівникам надішлю відповідні звернення про те, щоб вони звертали увагу, як вони чистять, як вони миють і таке інше. Але те, що транспорт виходить на маршрутну мережу чистий зранку, це неодноразові мої перевірки засвідчують. Ну, якщо десь один і трапляється, два, що ну, не встигли там провірити їх, не встигли механік їх зобов'язати для того, щоб забезпечити перевезення, можливо, таке буває. Але ще раз наголошу. Добре, дякую за те, що ви наполягаєте на таких речах. Дякую, власне, що стежите, довіряєте, до нас телефонуєте. Ми зараз хочемо кілька хвилин присвятити тому, що чи є черги, власне, в ЦНАПі, чи люди продовжують подавати заявки на оформлення картки, чи навпаки вже її отримують. Давайте послухаємо і вернемося до нашої розмови за кілька хвилин. Бачимо телефонний дзвінок. Будь ласка, зателефонуйте нам за 2-3 хвилинки. Дякуємо. Слухаємо думки тернополян з цього приводу. Ну, повертаємося до студії. Вибачте, кажуть, що у нас технічні неприємності, ми не можемо послухати думки тернополян. Я впевнена, що наші режисери зараз спробують підмонтувати сюжет, і ми таки його подивимося, на що я дуже сподіваюся, і вас дуже прошу про це. І ми послухаємо телефонний дзвінок, якщо ви ще на зв'язку, то доброго вечора. Ви мене чуєте? Так, ми вас чуємо. Добрий вечір ще раз. Я жителька Гаїв-Шевченківський. Так. Ви про місто подбали. Так. Для них картки, все. А я проробила 33 роки в Тернополі. Чоловік теж, батьки мої теж все життя в Тернополі. Всі податки, все йшло. Тепер ми повинні платити за все дорожче. Як це так? Кому це вигідно? Дякую вам. Помножитися на нас, селянок. Дякую вам за телефонний дзвінок. Зараз ми будемо давати відповідь. Я хочу сказати про те, що ви знаєте, що є сьогодні закон, який дозволяє об'єднання громад. Я в Тернополі є одним з членом комісії, що стосується об'єднання територіальних громад. І знаю достеменно точно, що ці межі, які дозволяв закон, щоб охопити і об'єднатися навколо міста Тернополя, були навіть спільні наради з головами сільських, селищних рад і інших, про те, що вам буде зручно, комфортно, ви будете користуватися медичними послугами, так, як ви користувалися, ви будете користуватися школами, дитячими садочками, транспортом пільговим. Ми пояснили те, що ми дуже шалені кошти, навіть я візьму в своїй сфері діяльності, тобто громадські пасажирські перевезення, по втратах за пільгові перевезення, це сьогодні вартує місту понад 40 мільйонів компенсаційних коштів по втратах за пільгові перевезення. Даруйте. Ну, ви заховалися в свої місцеві громади, ви платите значно менші податки. Наші тернополяни платять значно більші податки і ще мають десь оці бюджетні кошти витрачатися на інші громади. Так нечесно. Законодавець через то створив такий закон про те, щоб кожна громада могла накопичувати, могла витрачати на себе. Тому мусите з розумінням до того поставитися. Якщо ви об'єднаєтеся з нами, жодних проблем. У вас буде така сама соціальна картка, у вас не буде проблем з медициною, з навчанням, з садочками і таке інше.
Так, ну давайте, якщо вже таке питання постало, то ми повернемося до власне наступної тематики, яку я хотіла окремим блоком виділити. Власне, тобто, чи правильно ми розуміємо, що пенсіонери з навколишніх сіл, взагалі зі всієї України, безкоштовно їздити не будуть? В місті Тернополі, в електротранспорті, так. Ні, тільки в електротранспорті, в всьому громадському пасажирському транспорті, тому що електронний квиток «Соціальна карта тернополянина» запроваджується на всьому громадському пасажирському транспорті. Зрозуміло, якщо не буде такого електронного квитка, зрозуміло, що доведеться або через електронну картку, яка буде давати шанс їхати по пільговому тарифу, тобто, так як сьогодні діючий, 3-4, а якщо готівкою, то, звичайно, 4-5 гривень. Тому нема на то ради. Ну, власне, інші категорії пільговиків, які також зараз мають право їхати безкоштовно, це також їх стосується. Чи є винятки? Давайте, щоб ми зараз це чітко окреслили. Ці пільговики, які є офіційно зареєстровані в місті Тернополі, жодних проблем немає. Вони подали, заповнили анкети, заяви, подали, отримали електронні квитки і їздять, катаються, як каталися по пільгах своїх, без жодних проблем і жодних обмежень. А ці, які, наприклад, приїжджали до нас з різних регіонів, зрозуміло, що чи за сусідніх доведеться, сіл? Да, доведеться так. Їм, так, за сусідніх сіл доведеться їм, звичайно, що оплачувати проїзд. І якщо вони мають бажання, вони повинні звернутися до свого голови сільської ради. Про те, що вони хочуть електронний квиток, соціальну карту тернополянина, пишеться відповідне звернення на нашого ім'я, на ім'я нашого міського голови Сергія Віталійовича Надала, те питання буде розглядатися, буде оцінюватися цей електронний квиток, і відповідно кошти будуть перераховані в наш бюджет, видамо такі карточки, будь ласка, на здоров'я, користуйтеся громадським пасажирським транспортом на пільгових основах. Я розумію, але в принципі десь, я думаю, що ви також бачили, читали, що закидають можливість того, що в принципі це рішення можна оскаржувати в суді, посилаючись на Конституцію, де так за не може бути привілеїв чи обмежень за місцем проживання. Тобто можна, але ми невідомо, які будуть результати, але якщо для мене, то зрозуміло, що результат буде для того заявника відповідності до діючого законодавства, а сьогодні відповідність діючого законодавства все абсолютно дозволило таким чином впроваджувати електронний квиток. Тобто ми цитуючи закон України про електронний квиток, який десь нещодавно абсолютно, там ми зробили влітку. Все це зроблено в рамках діючого законодавства. І просто людина потратить час. Зрозуміло, можливо, ще будемо до цієї теми повертатися. Доброго вечора. Ви на зв'язку. Бачу, що є телефонний дзвінок. Алло. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. Я хотів запитати про інвалідів першої групи і про супу робити, як буде здійснюватися згідно електронної картки. Це одне питання. І друге питання, чи має моральне право і чи може взагалі людина ефективно керуватися міським транспортом, яка сама ним не користується? Дякую. Це про кого? Напевно, вже це про кого? Хто керує в нас транспортом громадським у місті, але не користується ним. Так, я так думаю, я користуюся що це періодично. Тому може це не до мене. Давайте, тобто використовуйтесь. Да, добре, давайте ми ще до попереднього питання перейдемо. Інвалід, так, другої групи, якщо не помиляюся, першої. Давайте припустимо, що це мешканець Тернополя. Без проблем він має мати картку ось таку, але жовту. Так? Тобто соціально він би мав її оформити в управлінні соціального захисту або зараз подати документи, щоб ще якнайшвидше її оформити. Якщо це не мешканець Тернополя, то він буде їздити платно. Так, власне, 5 питання гривень платитиме. Ну, або придбає електронний квиток в пункті продажу і зможе користуватися пільгами за зниженою вартістю. Мова йшла про супроводжуючого, наскільки я почув. Так, дуже важливе запитання. Не вперше нас запитують, пам'ятаєте, пане Юрію, чи врегулювали? Для тих категорій пільговиків, тобто електронні квитки, ті, які надають повну пільгу на проїзд, вони, тобто жовті ці, так? Так. Вони всі запрограмовані на кожен вид пільги. Тобто інваліди першої, другої групи всі. Це передбачено?
це передбачено. І якщо людина, там, наприклад, інвалід першої групи, має право на супроводжуючу особу, коли вона зафіксує своє право на проїзд, вилізе квиток з написом, що там ще дозволяється плюс одна особа супроводжуюча. Тобто людина, ми пішли на зустріч тому, що ця людина, вона може попросити будь-кого на зупинці громадського транспорту допомогти їй там зайти в транспорт чи вийти. Зрозуміло. І за це ця людина, її супроводжуючий, який їй допоможе, так, і це безкоштовно він буде, зможе безкоштовно буде виїхати. Записано два але проїзди. Але тільки на той період, коли він супроводжує. Якщо так. інвалід першої групи своїм електронним квитком вийде з транспортного засобу, а він залишиться, то зрозуміло, що він права на проїзд не має по пільгах. Якщо тому буде штрафований. Якщо буде контролер. Давайте послухаємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір. Алло? Так, доброго вечора. Добрий вечір. Я хочу задати питання до ваших гостей. Так. Я пенсіонерка, але я дуже рідко їжджу. Але як я їду рідко, то я завжди оплачую. А є такі пенсіонери, що вони можуть на день їздити цілий день. Чому так. було б не дати тому пенсіонеру пару рублів на ту дорогу, і собі вже пенсіонер думає, чи я поїду, чи я, може, зекономлю собі на щось інше? Скажу по правді, що неодноразово, будучи в Міністерстві інфраструктури, своєму профільному, і ще коли це було Міністерство транспорту, я завжди піднімав те питання про те, щоб дійсно, так як просять люди, які значно мало користуються громадським пасажирським транспортом, щоб їм до пенсії дораховували певну суму коштів для того, щоб на використання для оплати за громадський пасажирський транспорт. Поки ну, що не дослухалися, ну, на жаль, ну, на жаль, знаєте, нас слухають, але... Так, то це компетенція, власне, міністерства. Верховної Ради. Лише, розуміємо, звертайтеся Ради. До нашого депутата з Тернополя, якщо ви тернополянка, я думаю, що Тарас Пастух так мав би допомогти. Ще один дзвінок мені підказує, чи це, власне, додзвонювачка Таш. Доброго вечора. Алло. Алло, доброго вечора. Так, так. Я хотіла б панів... попросити таке питання. Маршрутне таксі 7, 12, після 7 неможливо вже поїхати і добратися на ці вулиці. Ну, хто складає графік, могли б якось врегулювати таке питання? Дякую, ми почули ваше запитання. Я ви подивитеся, проконтролюєте. Це зауваження приймаю і однозначно, що я здійснюю контроль, тому що розклад руху є значно довше. Зрозуміло, дякую. Чи можемо ми зараз повернутися до коментарів людей, які сьогодні в ЦНАПі також намагалися оформити чи отримати картку тернополянина? Якщо так, то прошу відео до ефіру. Квитанцію про оплаті. Ви проживаєте в Тернополі, так? Проживаю в Тернополі. Чому вирішили її оформити? Тому що буде подорожчання проїзду? Я не знаю, ну, взагалі... Я читав інформацію, то, що там громади розділилися туди-сюди, що можуть бути іменно ті, що в Тернополі живуть, там може бути прописка, і вона буде мати якісь переваги, та картка. Так. Ви будете оплачувати, так, чи для вас пільгова? Я оплатив вже, ні, я оплатив. То пільга для пенсіонерів. Вас не бентежить те, що потрібно оплачувати за якусь картку? Бентежить, але так вже ми привикли жити в такому суспільстві, що завжди щось починають на грошики натягувати там і там і там. Ну, але все одно якісь переваги получаєш, то людина так чи інакше мусить рішати якісь свої проблеми, тому йдемо на поступки, тобто все закриваємо, вчитись. Ну, основна перевага для вас те, що буде дешевшим проїзд, так? Напевно, так. Ну, я часто їжджу на роботу, мені не до епіцентра їздити, тому мені потрібно. І я тільки здаю. Здаєте документи? Так. Да. А для чого вам ця картка? Щоб економити, безкоштовно їздити? Щоб безкоштовно їздити. Ваші знайомі вже оформили, мають? Ну, не оформили, тому що ж не було для пенсіонерів карточок, тільки почали видавати. Тому чекати. Тобто ви лише подаєте документи, аби її отримати? Да, тільки здала документи, щоб отримати. Ну, ви безкоштовно, ви нічого не сплачували? Ні, нічого. Так, коли сказали прийти, аби її отримати? Через місяць. А чули про подорожчання проїзду? Ну, так. Да.
Я ж думаю, що для нас ми не будемо їздити. Ну, вчора в комп'ютері з'явилося, що з 15 числа воно вводиться. І, значить, і для тих, хто не має карточки, буде дорожче. Ну, на гривню дорожчий проїзд. Власне, тому поспішили подавати документи. Та я давно записувалась, але от не спішила здавати. Ажіотаж був переважно в серпні-вересні. Зараз вже ажіотажу як такого немає. Наразі проводиться видача, прийом заявок для надання картки тернополянина. З понеділка ми вже будемо другу частину карток видавати. Зараз ми їх трошечки сортуємо, ідентифікуємо, чи всі є, перевіряємо. Вже отримали картки для пенсіонерів, які зверталися до нас у період серпень-вересень. Подати документи тільки. А чому вирішили подавати? Ми всі подають, а я сказали, що воно буде дешевший проїзд, чи як воно, я не знаю, як воно буде. Але вам безкоштовно, ви не платите, ще платите 57 гривень. Я 57 гривень плачу. Вас не бентежить те, що треба оплачувати? Ну, бачите, бентежить то, що я не знаю, куди ці гроші підуть. О, тому що написано якесь товариство з обмеженою відповідальністю. Значить, воно може не піти в бюджет, чи люди оцього нічого не будуть мати, правильно? Правильно. Ну, кажуть, що це вартість, власне, самої картки. Ну, знаєте, подивіться, скільки людей у Тернополі отримують карти. Помножте на 57, скільки отримується всіх грошей буде. Думаю, близько 10 мільйонів. Карта ця коштує 57 гривень. Та не може бути. А в нас тут куди черги не формуються, на скром черги формуються. Ви також з документами на карту? Так. Вам безкоштовно чи також платила? Платила. Якби не платила, то б не виробляла. Тому що воно, мені здається, без потреби. А ж робите? Роблю, бо пішов ажіотаж і всі почали робити. А якби не взяла було той талончик на сьогоднішнє число і не заплатила 57 гривень, точно би не йшла робити. Вам була призначена зустріч, власне, на сьогодні, так? Так. На 7 число дали талончик ще 21 вересня. Так, саме. Справді, так довго? Так, довго, так довго. То черги не було і талончики давали, не знаю, чим. Тут вже четвертий раз. Четвертий? Ну, повірте, коли я прийшов сюди, мені сказали на Лисенку, тому що я пенсіонер по 20 років. Пішов на Лисенка, три чоловіка лосталося, переді мною закрили двері вже. Буквально кажучи, ну черга не прийшла. Потім пішов я другий раз, от. І мені сказали, ні, ви йдете сюди, вас там не обслуговують, тому що ви не пільговий пенсіонер, а, ну, будемо казати, по висоті років. І прийшов у вересні місяці, аж надали на 7 число, аж на сьогоднішній день. От рахуйте, скільки часу чекати було. І ще чекати 25 днів, щонайменше на картку. Не знаю, скільки чекати, зараз кажу. Надумала і прийшла. Вам безкоштовно будуть її видавати? Ви вперше прийшли? Напевно, бо я пенсіонер, а згідно всіх наших даних, пенсіонерам все безкоштовно, за них турбується влада. Як ви думаєте, турбується чи ні? Ви мені скажіть, тут тільки один столик чи декілька? Кажуть, що 5 працівників обслуговують, може черга швидко піде. А як до них попасти, до тих 5? Ну, тут бачите черга. Ну, так, бачимо, дуже багато запитань у нас виникло в процесі того, що ми слухали думки тернополян. Це, власне, ті люди, які сьогодні стояли в черзі, аби подати документи і оформити картку тернополянина, власне, електронний квиток. Давайте ми ще послухаємо телефонний дзвінок. Я знаю, що дзвонювач довго чекав і вже разом на всі питання дамо відповіді. Доброго вечора. Алло. Доброго. Так, будь ласка, запитуйте. Ми вас чуємо, кажіть. Пане Мединський. Так. Я вас дуже гарно чув, слухав. Вас знаю по комбайну. Ми разом працювали. Так, ви маєте запитання? Будь ласка, поставте запитання, бо в нас ефірний час. Так. Так. Скажіть, будь ласка. Ви на комбайні завалили рух, взяли золоте дно в транспортному відділі. Так, в чому полягає ваше запитання? І ви тепер хочете? Так. Зробити то, щоб прибрати все до своїх рук в транспортному відділі.
Ми зрозуміли, ваше запитання полягає в тому, що я хочу керівник сказати... десь перевищує повноваження, чи як? Я не зрозуміла ваше запитання. Якщо ви його, ну, тобто десь ми так приблизно зрозуміли. Давайте ми спершу, якщо є короткий коментар на останнє запитання, тому що я не зрозуміла його. Є велетенська зараз проблема і пробоїна в нашому законодавстві, який, власне, регламентує роботу організації громадських пасажирських перевезень. Ви знаєте, законодавець якось і навіть західні провідні експерти говорили, що реформи відбуваються половинчато. І в нас, власне, реформа в цій сфері діяльності відбулася наполовину. Вроді би дали електронний квиток, але не завершили реформу, що стосується пільгових перевезень. Якщо б це було в комплексі все вирішене, проблем таких, які сьогодні є, не було би. Тобто нам потрібно анкету, заяву оформляти, тому що це має бути для пільговика персоніфікована карта і таке інше, інше. Якщо би було реформовано, завтра би просто чи через місяць, чи протягом місяця, чи протягом півроку місцевий орган самоврядування сказав, що буде діяти електронний квиток. По електронному квитку, так в західному світі, буде вартість проїзду так, як є станом на сьогоднішній день, якщо готівкою, буде дорожче на гривню чи дві там, ну, вже як буде встановлено. І всі проблеми були б вирішені. Ніхто нікого б ні за що не агітував. Людина прийшла і її нормально оплатила дорожче і спиталася, а чому вчора було дешевше? Може бути дешевше, як ви будете розраховуватися електронним квитком. Електронний квиток будь-де, де можете купити. Тому от проблема є в реформуванні законодавства. І я теж про це неодноразово, ще раз повторюся, в Міністерстві інфраструктури своєму профільно говорив, що як робимо вже ці реформи, робімо до кінця, щоб було комфортно, легко, зручно, без жодних проблем і здолань шалених бар'єрів і нервозності людей. Зробімо так, щоб спокійно карточки виготовили, от вам по карточці електронному квитку проїзд такий, по готівці такий, так як Захід це робить. Ми це все вміємо, це розуміємо, знаємо, але сьогодні діюче законодавство просто тормозить і не що інше. Скажімо, перший обласний центр, який запроваджує такий електронний квиток? Фактично і практично так. Знаєте, для мене це при такому законодавстві сьогодні діючому ну, надзвичайно важко, продуктивно, прогресивно, без нервозності людей і всіх інших запровадити так, як спокійно це робить цивілізований Захід. Через те, що ще раз говорю, на рівні законодавчої бази це все не реформовано до кінця. Дякую. Давайте послухаємо ще один дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Запитуйте, будь ласка. Я хочу звернутися до пана Мединського. Об'явили, що з 15 листопада буде проїзд по картках. А що робити тим, які ще здали в вересні документи і заплатили 57 гривень, і ще сказали місяць мінімум чекати на карточку, платити по повищеному тарифу чи як? Я вам дякую за запитання, але я хочу адресувати пану Віталію, тому що він відповідальний за те, коли ми отримуємо ці картки. Що робити? Ну, власне, остання партія, яка була ще в вересні по 22 чи 23 листопада, вже надійде з понеділка в пункти реалізації. Я думаю, люди встигнуть отримати до підвищення. З понеділка це в нас число 13-те, так, якщо я не помиляюся. 13 листопада. Тобто буде декілька днів ще, щоб отримати все-таки ті картки і вже користуватися ними з 16-го. Тобто 25 днів на виготовлення картки. Так. Віднімаємо 25 днів від 13-ти. Це в нас 25-23 жовтня, так? 25, ну так, десь так. Ну, тобто, давайте беремо з грубшого 20 жовтня. Всі, хто подав до 20 жовтня документи на отримання цієї картки, мають її отримати з 13 листопада. Так. Це ви гарантуєте, і так? І ті, що скоріше подали, тобто десь в кінці вересня мається на увазі, і на початку жовтня, також, в принципі, будуть ті картки надійдуть в пункти. Ну, ви розумієте, що це велика відповідальність, тому що якщо я ще навіть не подавала, тобто, то мені якось простіше. Я розумію, що я втрачаю вже кілька днів. Якщо я подам щонайменше завтра, так я собі
розрахувала, скільки днів я буду оплачувати за дорожчим тарифом. Але люди, які подали і собі розрахували, власне, це ваша відповідальність, щоб вони ані дня не заплатили, ані на гривню дорожче. Так, тобто, так. Я думаю, що, власне, будемо відстежувати, аби все-таки люди ці отримали. І знову ж таки, хочу доповнити. Уявіть собі картину, що через ці пільги, які є на проїзд в громадському пасажирському транспорті, ними користуються в нашому місті Тернополі. Учень, студент, це десь в межах 50 тисяч, це мають бути персоніфіковані електронні квитки, соціальна карта тернополянина. Самих пільговиків, крім учнів, студентів, десь в межах 60 тисяч. Уявіть собі, скільки це потрібно проробити роботи на 110 тисяч наших пільговиків, щоб видати персоніфіковані квитки. Плюс ще мешканцям нашого міста Тернополя. Ну, це колосальна робота, шалена робота, тільки по одній причині, що не реформовано законодавство до кінця в частині пільгових перевезень. Так, ми розуміємо, але, власне, якщо ми бачимо, що... Ну, я вже з погляду свого як споживача, а не як журналіста, я розумію, якщо не встигає виробник карток, ми розуміємо, тобто ніхто ж нас не змушує вже запроваджувати, так? Ми бачимо, ви делегували повноваження виробити ці картки певному підприємству, тобто це і ваша відповідальність також. Вони не встигають, значить, ми ще відтягуємо, ще відтягуємо, ще відтягуємо. Тобто ситуацію тримаємо збалансовану. По можливості виготовлення цих електронних квитків соціальної карти тернополянина, по впровадженню, будемо казати, оцього тарифу і по отриманню людьми, нашими тернополянами, цих електронних квитків. Ну, нема розбалансованості. Ви ж то бачите і відчуваєте, і як бачите, що ситуація під повним знаходиться контролем. Але просьба дуже велика. Все ж таки, поспішіть всі, учні, студенти, пільговики, мешканці, оформити оці анкети заяви і отримати електронні квитки соціальні карти тернополян. Ну, бо як чим довше тягнути, ну, спочатку все це почалося з того, що люди хотіли знати. Скільки перевізник, чи електроперевізник, чи автоперевізник, скільки чек, він заробляє, так. Скільки він тратить, скільки йому залишається, чи об'єктивний тариф встановлюється, таке інше. То тільки на підставі того все це робилося. І хочемо ми це зробити, щоб це люди все знали. Ну і як бачите, чомусь нема підтримки такої потужної і від тих людей, які це хотіли. Давайте послухаємо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ставте своє запитання. Так. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, чому працюючі пенсіонери повинні мати безкоштовні картки, а учні, студенти повинні платити кошти? І хіба справедливість на сьогоднішній день є? Дозвольте скажу. Так. Сьогодні згідно... Розумієте, ми працюємо у відповідності до діючого законодавства. Один міліметр вихід за рамки діючого законодавства, ви розумієте, що це кримінальна відповідальність для державного службовця. Тому ці люди мають пільги, а учням, студентам закон велить. Може надати, якщо має кошти в бюджеті, місцевий орган самоврядування. Місцевий орган самоврядування, тобто наша Тернопільська міська рада, знайшла кошти для учня-студента, щоб він їздив за 50% від вартості проїзду. Тому пільговик, згідно закону, має право на безкоштовне, а учень-студент, на жаль, може би, якби не депутатський корпус, не міський голова, не виконавчий комітет, можливо б і не мав тої 50% вартості від проїзду в нашому громадському пасажирському транспорті. Але так як зрозуміло, що діти і студенти, та кожна копійка економиться, і їм більш потрібна, бо не вміють вони ще нею так керувати, бо вона є досить мізерною, які батьки дають. Тому міська рада пішла на той крок, щоб використала оце «може надати», надала отакий пільговий проїзд учням-студентам. Ми розуміємо, що, власне, це регулюється щодо пенсіонерів і працюючих пенсіонерів чиним законодавством, і це тут, власне... Немає різниці, чи ти працюючий, чи не працюючий, чи не можемо... Закон сказав, пенсійний рік має право. Все одно даємо соціальну картку, власне, з знижкою. Ще один дзвінок, якщо я не помиляюся. Якщо ви є на зв'язку, доброго вечора. Алло.
немає дзвінка. Якщо маєте ще запитання, 25-25-97, але ми таки повернемося, чи не на не, но, дуже важливе запитання. Говорили наші, власне, і люди, з якими ми спілкувалися, скільки вартує, за що ми платимо. Я хочу, щоб нам пояснив пан Віталій, за що ми платимо. От я тримаю цю картку, чи насправді вона вартує 57 гривень. В багатьох є сумніви, що, власне, на сайтах можна її за 12, за 17 знайти, а ми платимо 57. Чому? Все криється в персоналізації і програмуванні карти. Тобто картки, які є неперсоніфікованими і зараз можна придбати в пунктах продажу поповнення, вони є значно дешевшими, тому що вони друкуються великою партією і шаблон один. І програмуються вони всі однотипно, або вже в самому пункті, коли поповнюються, або вибирається тарифний пакет, якщо це тролейбусна картка. Що стосується персоніфікованої картки? Персоніфікована – це просто означає, що є наша фотографія, так? Не тільки. Там рівень захисту самої картки дещо вищий. Плюс… Рівень захисту – це QR-код? Ні, це мова йде про чіп, який знаходиться всередині картки. Там є чіп всередині? Так, це безконтактна картка, і нею розраховується в транспорті дотиком до валідатора. Не проведенням, не безконтактним таким дотиком. Відповідно, мова ще йде про персоніфікацію, тобто нанесення фото персональних даних, і також програмування. То якщо взяти пільгову картку, яка дає право на безоплатний проїзд, цю жовту, там є біля 27 видів методів програмування. Тобто це всі категорії пільгові. Тобто вона ззовні однакова, але кожна категорія, вона запрограмована по-іншому, інша серія карти. Тобто і цей весь процес, включаючи збір даних, потім обробку даних і персоніфікацію їхню, як нанесення, так і фізичну персоніфікацію під кожен тип, він займає, це такий трудоємкий процес, скажімо. І, відповідно, він займає, скажімо так, чи не більшу частину вартості, чим сам носій. Зрозуміло. Тобто картка як пластикова, тобто як просто картка, власне, менше коштує, також є доплати за, власне, саму систему, так? За саму персоніфікацію, за як роботу, так і нанесення персональних даних. Плюс дуже, дуже є різні типи друку ще на картках. Тобто тут використовується найдорожчий лазерний друк для того, щоб вона не стиралася з часом. Тобто зносостійкість, щоб була на вищому рівні, тому що ми плануємо, що найменше, щоб 5 років міг користуватися людина, могла персоніфікованою карткою і там не затерлась фотографія чи ще щось, бо цією карткою значно частіше будуть люди користуватися, чим, наприклад, банківською картою. Зрозуміло. Ну, власне, відповідальність за те, що вона буде працювати, що з неї зможна зняти гроші, що вона десь там не заблокується, 5 років, так? Чи... Так, так. Тобто такий термін її придатності до фізичного зносу, стійкості, ми десь розраховуємо не менше 5 років. Ну, власне, кошти, які ми туди закидаємо, йдуть так на рахунок який? Кошти зараз в пунктах продажу, там людина може поповнити картку, ті кошти інкасуються і на транзитному рахунку осідають. Відповідно до того, як людина їх використовує, в якому транспорті, ті кошти на наступний день перераховуються підприємством-перевізником в тій мірі, в якій вони були використані пасажирами в транспорті. Тобто система діє так, що якщо я розрахувалася сьогодні, то ввечері чи завтра перекинуть на баланс, на рахунок так. Тероблектротрансу або перевізнику. Або приватних перевізників, так, кошти. Тобто фактично ці кошти ще не належать перевізнику, а належать людині, яка передоплатила ненадану послугу. Відповідно, як тільки вона скористувалася нею в якомусь транспорті, відповідно, ці кошти за цю послугу надійдуть офіційно на рахунок підприємства, яке надало цю послугу. Давайте послухаємо ще один дзвінок. Доброго вечора. Коли дійсне посвідчення. Ще раз, будь ласка, ваше запитання. Ми не почули, ви щось... Алло. Так, будь ласка, ще раз. Запитання до пана Мединського. Скажіть, так, будь ласка, є постанова Кабінету міністрів України про пільгове перевезення пільгових категорій
інвалідів першої, другої групи, чорнобильців і так далі. Територія, на території всієї України посвідчення дійсне чорнобильця першої категорії, інваліда першої групи, групи війни. Чому немає права пільговик скористатися своїм посвідченням, а обов'язково виробляти, виробляти картку тернополяна. Це виходить, що в Тернополі одне законодавство, у Вінниці друге, третє, а є ж закон України, є постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує перевозити пільгових пасажирів. Дайте, будь ласка, відповідь. Так, станом на сьогоднішній день, як я вже говорив, проте змінено 10 законодавчих актів, тобто 10 законів, що стосуються впровадження електронного квитка. Зрозуміло, що і сьогодні є вже постанова Кабінету міністрів, яка чітко окреслює механізм реалізації цих законів. Тому так, і так, що, так, як є ще закон про територіальні громади, то абсолютно діємо в межах діючого законодавства. Ми територіальна громада, закон нам дозволив, якщо впроваджуємо електронний квиток, впроваджувати такі процеси, тому все в рамках діючого законодавства. Можу доповнити трішки. Якраз новий законопроект, зараз вже закон, який вступив в дію 11 травня, якраз мова там йде, власне, він вносить зміни в оці всі законодавчі акти, в тому числі ті, які були названі. І там йдеться про те, що в містах, де запроваджена автоматизована система оплати проїзду, пасажир має бути зареєстрований такі в цій системі в даній для надання йому цієї пільги, в тому числі. Там сказано про те, що якщо, то впроваджена електронна система розрахунку за проїзд, то право на проїзд дає виключно електронний квиток. Виключно електронний квиток. Жодне посвідчення. Ну і можемо говорити про те, що вже 2 роки держава не передбачає в бюджеті коштів на компенсацію цієї пільги, яку вона надає навіть в містах, де не запроваджено електронну систему оплати проїзду. Тобто фактично зараз ми можемо користуватися законом про місцеві громади і місцеві бюджети. Що й робимо? Ну, власне, я сподіваюся, що не буде судових позовів, але якщо і так, то подивимося щодо законодавства. Дуже багато треба опрацювати, щоб зрозуміти, так, що маємо право, що не маємо право, як бути з тими, хто має пільги, так, як бути з Конституцією, де також є певні норми, які, в принципі, тут дещо можуть бути порушені. Ми розуміємо, що ви дієте згідно чинного законодавства. Я читала закон про електронний квиток, я так можу цитувати, в принципі, що так, що місцева влада на власний розсуд вибирає, хто буде надавати послуги, так і в яким чином, і зобов'язана забезпечити пільгові категорії, і більше нікого насправді. Тобто, власне, розуміємо, що, можливо, є і певна колізія в законодавстві, але подивимося, як це все запрацює. Сподіваємося, що без суттєвих збоїв і якомога більш безболісно для тих, хто ще не встиг оформити картку, не встиг подати документи і лише спохватиться тоді, коли ціна підніметься. Я думаю, що тоді буде чергова хвиля і щоб ви були максимально готові до того, щоб якомога швидше виготовити велику партію карток, тому що тоді вони будуть більш необхідні, ніж сьогодні, коли ми лише про це говоримо і не відчуваємо, що буде без цієї картки. Телефонний дзвінок ще один приймаємо. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. У мене декілька запитань. Так. Де можна поповнити картку? Так. Чи можна поповнити, наприклад, якогось банку, приватбанку? Алло. Так. Чи можна перекинути гроші? Чи буде, наприклад, сайт створений? Наприклад, там, де мій кабінет, я можу перевірити, скільки в мене на рахунку є грошей. І якщо, наприклад, поповняти через магазини, чи буде комісія зніматися за то? Наприклад, як поповняєш мобільні телефони, гривню платиш за комісію взагалі. Дякую, дякую. Ми вас почули. Ми бачили, що паралельно ще хтось включився. Ми вас послухаємо після відповіді на це запитання. Пане Віталію, я так розумію, до вас. Я знаю, що є 19 пунктів поповнення у Тернополі. Ми спробували поспілкуватися з продавцями. Ще ніхто нічого не поповняв. Можливо, ми якраз так не потрапили ще на того, хто вже має відпрацьований механізм. Це лише 19 буде, тому що це досить незручно насправді. Будуть розповсюджуватись. Ми відповідно працюємо з іншими там представниками
Тобто це магазини, візьму. Так? Чи ще щось, де можна перекинути? Так, так. Це безкоштовно. Почекайте, це якийсь абонемент на 30 гривень, 50, 100, як мобільний телефон? Електронні квитки, ті, що діють з грудня 2016 року на тролейбуси, коли там було запроваджено, там є пакети їздок, які можна поповнити. Ми розуміємо, так. Це... Також там в мережі з'явились картки, які можна поповнити так само, як карту тернополянина, як електронний гаманець, і вони діють в тролейбусах і в автобусах. Ви самі не плутаєтеся з цими картками, бо я вже тут сплуталася насправді. Нічого там складного немає. Щодо картки, оцих файних, так? Щодо файних, картки поповнюються, в нас є вже перші транзакції на в маршрутках, тобто вони зараз в автобусах водії також тренуються. Ми потім подивимося, чи знають вони, чи мають валідатори. Ми зробили такий невеличкий свій райд. Фактично вони пробують зараз цим користуватися. Поповнити наскільки? Поповнити на довільну суму можна картку. Лише в цих 19 пунктах поки що. Так, і дивіться, без комісії. Без комісії. Я маю таку банківську, я маю оцю. Чи можу я в майбутньому, чи ви прогнозуєте, чи ви можете зробити, щоб я собі просто перекинула з цієї на цю без жодної комісії і не ходила і не шукала пункт, де можна поповнити вночі, коли там ще мені треба срочно скористатися громадським транспортом? На жаль, у нас поки вночі не їздить, але... Ввечері, пізно, зранку. Ми плануємо це. Також те, що задавали питання, плануємо особистий кабінет. Ведемо роботу з національною мережою цих таких коробочок, які можна поповняти будь-що, оплачувати за будь-що. Тобто ви будете вдосконалювати? Будемо вдосконалювати. Пане Юро, не треба буде доплачувати потім їм, що вони ще вдосконалюють щось? Ні. Це вже входить в ці 57 гривень? Так, ваші всі майбутні напрацювання? Майбутні входять. Я поясню, в чому основна затримка і проблема. Згідно міжнародних стандартів розрахунку на транспорті, картка фізично програмується, тобто її баланс фізично програмується. В цих 19 пунктах, яких зараз це, людина може прийти, поповнити там картку, придбавши, і відповідно там стоїть спеціальне обладнання, яке програмує її, тобто баланс змінює, прямо на карточці записує. Відповідно, ці всі точки поповнення, ті, що зараз коробочки, які є там на зупинках і повсюду, такі платіжні термінали, відповідно, вони не мають обладнаного такого рідера безконтактного для того, щоб програмувати фізичну картку. Тому йде робота по розробці, по реалізації відкладеного поповнення. Тобто людина чи вдома через інтернет поповнила, чи десь в пункті якомусь. І подивилася залишок. Подивилася залишок, але щоб ті списки поповнень розіслалися, наприклад, на термінали оці в транспорті, відповідно, перший дотик запише картку, змінить її баланс, а другий дотик зможе її, вона вже зможе користуватися. Це дуже складно. Скажіть, коли ми зможемо перевірити, скільки грошей є зараз на оцій карточці? Насправді, кожен квиток, який видається, відповідно до валідації, там пише залишок. Тобто, людина це може контролювати. Так, а десь по-іншому перевірити? Поки що з нового року ви над цим працюєте? Так. Але це буде безкоштовно. І ми повинні розуміти, що там є настільки безпека, що ви не стягнете більше грошей, ніхто їх не вкраде і ніхто десь там не забере водій. Абсолютно. Це навіть не є платіжним засобом, який можна там взяти картку, засунути в банкомат і зняти з неї кошти, якщо хтось її там знайшов, чи, як ви кажете, вкрав, чи ще щось. Тобто тут виключений цей. Якщо вкрав, то можна скористатися ж. Хіба що скористатися, але заявник може подати заявку на блокування і перевиготовлення картки, і відповідно баланс цей може перенестися на нову картку. Може він скористатися, коли це персоніфікована картка, і там на ній є фотографія? Так, я і коли розумію, прийде, але... контроль, він же ж звертає на ці речі увагу. Так, але коли прийде контроль, і уявіть собі, ми спілкувалися з водіями, я зараз попрошу після дзвінка, якого ми зараз послухаємо, ми послухаємо, що думають ще водії, тому що уявіть собі, що я їжджу громадським транспортом щодня. Хтось прийшов і платить готівкою, хтось з цією карткою, хтось знову з готівкою, там з карткою, а передайте мені, а передайте цю картку. Я не думаю, що водій ще буде дивитись. Контролер, можливо, так, але водій 100% не буде дивитися і перевіряти, чи це ви, чи це не ви, тому що... Це не вимагається, насправді. Тобто я до того веду, що, в принципі, треба буде, можливо, водію помічника. Давайте ми ще послухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, запитуйте. Алло. Так, так, ми вас чуємо. Скажіть, будьте добрі, з 15 листопада, я житель села.
Жителі так. сіл будуть жити по закону України чи по закону резервацій сільських? Напевно, це питання стосується... Вибачте, я не зрозуміла. Ну, наприклад, жителі сіл, я буду, наприклад, вони ж не мають ніяких прав. Тобто, тернополяни мають право їздити в інші села, на них ніякі не діють обмеження. А якщо в'їжджає житель села в Тернопіль, на нього зразу діють обмеження. Я рахую, що страшне обмеження неправда. Прав сільських жителів. Страшне просто. Це так образливо до глибини душі. Скажіть дуже коротко, тому що... Говорю, неправда, і мені дуже шкода, що ви, напевно, з самого початку нас не чули. Тобто, коли ви проживаєте за межами території міста Тернополя, як ви говорите, в якомусь із сіл, районів іншої республіки, ви приїжджаєте в місто Тернопіль, купляєте електронний квиток. Не персоніфікований, просто електронний квиток, який буде коштувати 20 гривень. От такий, як зараз показувала наша ведуча. І поповнюєте собі на будь-яку суму і їдете по тарифу такому самому, як їздить тернополянин з електронним квитком, соціальною картою тернополянина. Жодних, як ви говорите, якихось резервацій там і таке інше. Ну, щось не це. Так, ми зрозуміли, але ще повернемося уточнимо. Давайте ми почуємо, що кажуть водії. Дайте мені відео до ефіру, будь ласка. Ось валідатор. Валідатор. Щоб можна розрахуватися карткою тернополянина, так? А звичайною карткою банківською, так? Взагалі нічим. А чому? Бо не то. А чому? Люди карточок ще не мають. Але якщо мали би, то можна було би? Можна було, так. Звичайно. Так, ще не користувався ніхто? В даний момент ще ніхто. Доброго дня. А у вас є вже валідатор? Є, пані. Можна розрахувати? А можна розрахувати з електронним квитком? Можна. А де у вас валідатор? Маєте електронний квиток? Не маю, просто я хочу знати, чи вже влаштовані маршрутки, чи можна розрахуватися. Пані, я дуже перепрошую, я дуже спішу. Але насправді можна, так? Так, так. Так, так. Добре, пані, я дуже спішу. В тролейбусі проводила, давала карточку, і вони валідатором проводили, і вибивали чек. І на чеку написано потім залишок, ну, який є. От. Маршрутці ще не пробували? Ні, я не бачила валідатора маршрутця, то я не пробувала. Тоже так. Зручно насправді, на ваш погляд? Ну, мені здається, що так. Так, це зручно. Тобто ти собі поповняєш, і ти спокійно карточкою з тим гаманцем нічого там не витягуєш. І мені здається, кондуктору навіть легше набагато. Просто провести карточкою, дати білет і все. Сьогодні забула. Просто якось, не знаю, поставила в іншу куртку і не взяла. Але так, намагаюся. Просто незвично ще. Не нова і якось, ну, не звикла. То беру її, то не беру. Та. Для електронної картки тернополянина є валідатор? Є, але ще не включаємо, бо хто має карточок? Ніхто не має карточок. Ну, кажуть, що вже мають. Хто має? Один-два мають, а решта не має. Ти що? Тобто поки що ще не встановлювали, не пробували користуватися? Ні, раніше як вона попробувала, тобі, знаєте, так, як вона працює. Тобі. А зараз вже не ставимо, бо нема так, вона, смислу. Тобто нема пасажирів, які кажуть, в мене картка? Ні, ще такого не було. Але десь схованого його маєте, так? Маю. А покажіть. А? Можете показати? Ну, там пакети стоять, не буде треба викидати. Там ззаді в пакеті, так? Так. Ну, добре, дякую вам. Щасливо. Ось бачите, в пакеті водія є. Ну, скажу, з 10 маршруток, які ми зайшли, майже всіх побачили, в двох не побачили, ну, тому що кажуть, що є, але в пакеті чи ще десь. Мені хочеться сказати про те, що це певний психологічний бар'єр. Ми його пройдемо, але потрібно бути якимись побіркованішими, розумнішими і далекогляднішими. Не можемо ми весь час десь їздити в от таких умовах і готівкою розраховуватися. Йдемо до цивілізованого світу, йдемо до Західної Європи, і таке інше. Ми тобто в маршрутах таксі вже можна розрахуватися? Так, я пам'ятаю, коли починався час мобільних телефонів. Це могли собі дозволити окремі люди. Потім вже трошки більше, потім ще більше. А зараз вже бабусі, дідусі на городах, де сапають там, наприклад, так, якусь свою ярину, вже користуються мобільними. Так само і буде електронний квиток. З часом буде все впровадження. Але скажіть ще, будь ласка, тому що були водії, які кажуть, що ми не уявляємо, як ми будемо ще їх проводити і ці чеки разом видавати. Це буде складно, це може затримувати проїзд разом з тим, що ще все буде готівка. Гаразд. Наш водій може одночасно розмовляти по телефону, керувати, їсти булочку і розмовляти ще з пасажиром. Все буде гаразд. Зрозуміло. Послухаємо ще дзвінок, напевно, останній на сьогодні. Доброго вечора. Алло. Алло, добрий вечір. Так, ми вас слухаємо. Будь ласка, запитайте. Я, на жаль, пізніше почала дивитися. Алло. Так, так. Почала дивитися вашу програму і говорилося про чинне законодавство.
Мені здається, що найважливіший закон України – це Конституція. Ви порушуєте Конституцію, це дискримінація. І всі законодавчі акти, які приймають чи міська рада, чи Верховна, це ще треба думати, по-перше. По-друге, заставляють дітей в навчальних закладах також виготовляти ці електронні картки. А як ви дивитеся на те, щоб сільські мешканці, які працюють в Тернополі, хай направляють податок в село назад, а не поповнюють казну міста, то тоді якась буде, напевне, справедливість? А по-іншому як? Ну, мешканці інших районів, сіл, вони, коли офіційно працюють в місті Тернополі і сплачують податки, вони мають аналогічне право отримати електронний квиток, соціальну карту тернополянина. Учні, студенти, які навчаються в наших вишах, школах, мають право отримати ці соціальні картки, електронні квитки. Тобто ніяких обмежень немає. Учні і студенти безкоштовно отримують. Я ще раз повторюся, і люди, які приїжджають з інших районів, купляють просто електронний квиток і також їдуть по тих самих тарифах, що і їдуть з соціальною карткою тернополянина. Ну, які проблеми, яка дискримінація? Ну, чого не чуєте мене? Так, давайте ми ще раз оце, тобто я намагаюся для себе зрозуміти і ще раз донести тим, хто пізніше до нас увімкнувся. Тому що насправді ця інформація ще не була десь згуртована в засобах масової інформації, і ми, напевно, вперше десь так масштабно роз'яснюємо, тому що ми бачимо, який шалений азіотаж, які тернополяни, в принципі, мають багато запитань. Тобто, в нас є 4 види карток, так? Підсумовуємо. 4 види карток. Це соціальна для пенсіонерів і соціальних категорій населення. Яка так, вони право жовті. На безоплатний проїзд. Так, це тернополяни, які мають право на пільгу. Право на повну пільгу тернополяни. На або ті, хто працюють в Тернополі. Ні. Це не перепутайте. Ті, хто має право на безоплатний проїзд. Ті, хто має право на безоплатний проїзд. Офіційно зареєстровані в місті Тернополі. І живуть в місті Тернополі офіційно зареєстровані. Так, це жовті. Далі ми говоримо про сині картки, про ось такі. Тобто це ті всі, хто зареєстровані в місті Тернополі. А також працюють і офіційно працюють в місті Тернополі. Так. Ще є зелені картки для учнів і студентів. Вони безкоштовні для них були виготовлені? Чи також? Ні, це також 57 гривень. Також оплачувалися в школах централізовано. Ми пам'ятаємо, що збирали вчителі так. І разом їм виготовляли. Це з знижкою 50%. Це зелені картки. Це також для тих, хто прописаний? Це для всіх, ні, це для всіх, згідно закону про освіту, це для всіх, хто навчається в місті Тернополі, незалежно, де він мешканець, ну, де він народився, чи мешканець якого міста він є. Це всі студенти, і всі, я пам'ятаю, що студентами там були дещо затримки, але тепер вже немає проблем. Так, всі ректори зорганізувалися і видали ви студентам. Ну, так, видаємо, не всім ще, звичайно. Видаєте. Тобто, пішов процес, поки що немає проблем. Студенти більше користуються онлайн-подачею заявки. До речі, про що ми пропустили, що є можливість подати онлайн, але все-таки приходимо, забираємо, де? В ЦНАПі, так? Якщо ми онлайн подаємо. Так, в ЦНАПі забираємо, ну, фізично потрібно прийти, подивити ті документи, які були вказані при подачі заявки. Зрозуміло. Це третій вид, це ось такі є жовті, сині і зелені. І останній, четвертий, це звичайний електронний квиток, який вартує 20 гривень, не 57, 20 гривень, який можна купити в цих пунктах продажу, поповнення. Будь-кому. Навіть із Америки, американцю, німцю, японцю, немає різниці. Купити і їхати по тому самому тарифу, який сьогодні діє. І який буде діяти, як буде соціальна карта тернополянина. Тобто не буде жодної різниці між синьою і неперсоніфікованою в тарифі на сьогоднішній день. Розуміємо, але в принципі, ну, тобто, якщо я ще не виготовляла картку, то я можу придбати, і, ну, в принципі, ми розуміємо, що тут, напевно, більший захист, таке інше, персоніфікована фотографія. Ну, скажімо, якщо ви поповните, а термін дії? Також ми розраховуємо однаковий, там не згоряють гроші, нічого такого не відбувається. Єдине, що якщо ви втратите картку, баланс ви не зможете відновити, якщо там, наприклад, було 100 гривень, ми не можемо, вона не персоніфікована, ми не можемо вас ідентифікувати, скажімо так. Ми зрозуміли. Тобто ви акцентуєте, що потрібно все-таки поспішити? Оця картка, вона також, ну, оскільки зараз бюджет, скажімо, навантаження лягає на місцеві бюджети, як по медицині, по освіті, так, ну, і по транспорту вже лягло 2 роки, як лягло. Відповідно, ця картка стане ідентифікатором муніципальних послуг.
персоніфіковано. Тобто в подальшому вона не тільки для транспорту буде слугувати, а для інших муніципальних послуг. Соціальна карта тернополянина. Відповідно, її рано чи пізно доведеться отримати, скажімо так, корінним жителям або тим, хто працює в місті Тернополі, для отримання або там якихось інших муніципальних послуг, як мінімум. Також працює... Це на майбутнє. Поки що це лише проїзд. Це на майбутнє. Тому що, знаючи, як працює соціальна картка, має працювати Львові, Києві, дещо по-іншому, так, там дуже багато вже великий соцпакет послуг. Ми очікуємо на них, але пізніше. Тобто це, в принципі, є в розробці. І вже нічого не треба буде доплачувати. Тому що це, бачите, дуже болюче запитання для нас, що треба за щось платити. Ми завжди думаємо, що, за що, кому, що за фірма, чому не в бюджет, хто заробляє. І я думаю, що ви вже багато теж начиталися інформації і моніторингів, по чому можна було би купити цю картку десь в інтернеті чи де-інде. Ми послухали вашу версію. Власне, розумію, що ще дуже багато запитань і в мене залишилося особисто, але основне, що ще, чи ви гарантуєте, якщо я сьогодні, завтра подаю, так і наші глядачі, 25 днів минає, і ми отримаємо цю картку. Тобто вже не має бути ніяких затримок. Так, основні напрацювання вже зроблені, всі моменти, які первинного впровадження вже пройдені, і не повинно бути затримок ніяких. Я думаю, що після нашого ефіру буде знову нова хвиля ажіотажу. Почують, що 16 листопада зовсім близько, і вже ми в будь-якому випадку не встигаємо отримати цю картку, якщо ще документи не подали. Я вам дякую, що були гостями нашої студії. Дякую нашим глядачам за довіру. Дякую, що телефонуєте, що дивитесь. Думаю, що як треба будемо повертатися до цієї теми, вже якщо запрацює ця картка, попередня інформація, можливо, з наступного тижня. Побачимося цієї п'ятниці. Вже на все добре, до побачення.